Вітаю вас! З вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії AutoTec, модель ATS-525CX. Динамік розміром 13 см, постачається в фірмовій упаковці. Так. Тут у нас знаходиться монтажний комплект, дроти підключення живої. Інструкція невеличка, також два динаміки. Номінальна потужність динаміків заявлена 50 Вт, пікова 250 Вт. Динаміки постачаються захисними решітками пластиковими, ось такий мають вигляд вони. Динаміки на дві смуги. Монтажна глибина 4,7 см мають. Підключення стандартне, плюсова-мінусова клема. Кошик штампований зі сталі. Дифузор з поліпропілену і підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість динаміків, динаміки мають 90 дБ. Опір 4 Ом.